Міністерство оборони Тайваню повідомило, що у неділю виявило шість повітряних куль, які пролетіли над Тайванською протокою, при цьому одна з них перетнула острів. Цей інцидент є частиною серії подібних польотів, зафіксованих протягом останніх півтора місяці. Раніше Міністерство оборони Тайваню звинуватило Китай у створенні загрози авіаційній безпеці та проведенні психологічної війни, використовуючи повітряні кулі кілька днів перед виборами на Тайвані 13 січня. У цьому останньому випадку шість повітряних куль пролетіли над Тайванською протокою, але лише одна з них перетнула південну околицю острова, як зазначено на карті, надані міністерством у звіті про військову діяльність Китаю за останні 24 години.